Оці всі ножі нижній ряд по 200 гривень. Ці теж понаїдалися. І оце самі старші поросята, виходить, вони... Ну, а ми, понятно, закупляємо їх навіть чуть-чуть дешевше, там буквально на 35-40 гривень дешевше. 17 теж, один або два не живий. Третя, виходить, поросилася в... Все ще тепленьке так. А вон, малий оце. Пожалуйста, хто заказував снікерс. І також ж у нас іде підчеревина. А є ж дзвонять. Друзяки, всім привіт. Я сильно не кричу. І думаю, кричати не буду. Тому що у нас оці другі сутки напряжонка, коротше, пройшли опороси. Опороси, ну, сказати, що вони були тяжелі, не скажеш. Ну, все одно побігали двоє суток і не спали, коротше, приймали опороси. Зараз взяв для відвлечення уваги здорових і буду вам показувати, які ж опороси і скільки їх там. Заходимо дуже тихо. Так, вроді би все. Оце ж, чого така паніка тут? Починає якесь поросядне кричати, і весь сарай підривається. Коротше, давайте поетапно. Пішли вниз. Ми як ішли опороси, так і будемо. Закрийся вже. Давай я її насиплю. Значить, всього виходить. Перша поросилась тюльпанша. 17 штук і 2 неживих. Ітого 19 штук. Друга поросилась безім'янна. 17 штук або 18 теж, один або два неживих. Третя, виходить, поросилася волосинка. 16 штук і один або два неживих. І оці кіпіші, ми ж їх отсаджуємо, щоб вони привикали, де їм гріться. І як відпускаємо, тут таке в сараї відбувається. Всі кричать, вони починають малі кричати, потім свиноматки, обізянка. І починається на весь сарай такі крики. І Кузя проснувся. До тюльпан ще краще не підходить, вона уколів боїться, всього боїться, ми однеї подальше, бо буде підриватися. Вона сутки не вставала. Я зараз утром закрив поросят. Закрили утром поросят, і я її, ну так, хлопав, вона ото піднялась. А так сутки, навіть трошки більше, не вставала взагалі. І піднялась, води напилася, нормально, і перевернулася. Волосинка. Во, вбирай ногу цю сюди. Отак. Іди. Іди туди. Так, вроді би, зараз все наладилось, все хорошо. Вони знають, що там під лампою тепло. І я лампи чуть вище підняв днем, щоб не жарко їм було, а на ніч тоді поопускаю.
У обезьянкиним поросятам уже місяць. Ну, на следующей неділі приїдуть їх, ну, на цій неділі, це ви в понеділок будете дивитися, приїдуть їх заберуть. І от дивіться, яка різниця. Помість Петрен, от Петрен, обезьянка Петрен, київлянка Петрен, помість. Іде Петрен, там опороси 3, 7, 8 штук. Всегда так. Тому я від цих петренів відходжу. Вон, допустим, Гіта і Зіта, це київлянкини три порося було. Одного вона придавила, а два – ото Гіта і Зіта. Обізянка, ось опорос, 9 штук, 2 придавила, 7 осталось. Ну, в них опороси не дуже. І візьміть білих свиноматок, такі як волосинка, безім'яна, такі як ви в мене купляєте, всі покупляли поросят. Дивіться, які в них опороси, от наскільки різниця. Одна свиноматка отака, як три отаких по ефективності. Тому хто брав у мене свиноматок, слідіть, контролюйте, покривайте і буде у вас такий самий результат. Ось ці вже знають, понаїдалися і йдуть туди, під лампу. І тюльпанчі теж понаїдалися, йдуть під лампу. Ось дивись, Вік, ці теж понаїдалися. І оце самі старші поросята, виходить, вони вчора утром пішов основний опорос. І вже теж понаїдалися, і туди під лампу, тик-тик-тик-тик-тик, і уходять. А в нас ще не приучень, і ці більш-менш приучені вже під лампу почали ходити. А ще нам треба приучити волосинкиних. Вона сама крайня поросилася. Оці ще не дуже приучені. І оце ми ще з ними побігаємо, позакриваємо їх там, щоб вони теж понаїдалися і туди. Значить, як я спочатку думав? Я думав, їх всього виходить на 3 свиноматки 50 з хвостиком поросят було. Тут кое-хто одійшов, так. Да. Я думав спочатку Віки, кажу, мабуть, ми зараз зробимо не так. Ми зробимо, поставляємо їм по 14 штук, а остальних обізяниних поросят продамо і кинемо всіх обізяні. Обізяна витягне. Ну, а так як я дивлюся, зараз там 15, 16, 17, ну, тобто, оставимо, як є, в кожній свиноматці, а воно хтось та по-любому одійде, когось придавлять, їх то багатенько. Поэтому, ну, чого ти її трогаєш, ти, Мальдіва. І, коротше, оставляємо як є. Чого я так кажу? Того, що в мене безім'яна прошлий раз витягувала 16 поросят, 12, 13, це для них нормально. Не треба оставляти їм, допустимо, якщо в них 14 сосків, значить їм треба тільки 14 поросят. Я раніше теж так думав. Ці свиноматки витягують і більше на 2 порося. Вон хропить, заснула аж волосинка наша. Ось бачите, оце мале, воно ж йому не дасть їсти, його не підпустять вони. А вон мале оце. Ей, лапить, на. Ось, бери. Во. Ти бачиш, тобі тут ніхто, ти тут, типа, як схований, і ніхто тобі не мішає. Та вони її перевернуть, другий ряд вивернуть, потім хорошо. Йому там надо. Ні, йому чуть-чуть надо, да, небагато. Ото й наївся вже, да. В них молока дуже багато в усіх. Захропіло. Ну, захропіло, спить, ага. Біжи туди, маленьке, біжи туди. Я тебе просуну, там сит подвигає, а тебе туди. Біжи. О, нанизом, біжи, ти це там. А вони зараз ті, хто понаїдаються, підуть, а вона буде. Ну, коротше, друзі, рішив я всіх оставити. Не буду оцей робити перемішавку, цю обізяну запускати на другий раз. Думаю, так, воно по-любому хтось, ну, одійде. Без цього ніяк. Це обізяночок кіпіш саде. В тюльпаншу теж
Вон, баба наїдався пішкою гулять. Уже кое-хто грається, бігає. Ну так, це самі старші, виходить, все одно вони трохи старші. А волосиночка, ой, безім'янна. Давай, вивертай, молоді, от диви, сама лучша свиноматка. От примір усім, два ряда вивернула. Молоко є з тебе, уколів не боїться, ага. Все, друзі, підемо, не будемо мішати, бо я і сам переживаю, десь щось оце вони на звуки дьоргані. Як мене тут нема, вони спокійно тут ті поїли, ті пішли. А як оце заходиш, починають кричати і вони тривожаться. Саме головне, хоча б троє суток. І зараз, допустимо, їм буде троє суток, ми їм скастрируємо, всіх покастрируємо кабанчиків, покусаємо хвости, зуби, поставимо желізо, ну, тобто усе зробимо на треті сутки, і все, і хай ростуть. Усіх цих свиноматок я покривав йорширом, всі покриті йорширом. Тобто на будуще дуже хороша буде материнська лінія, ну, це на будуще, як буду продавати самих свиноматок. Перед цим я їх крив, от не повню. По-моєму, дюрком чи йорширом. Все, ось понаїдалися. Диви, а це вже в туалет побігло вниз. От молодець, диви, пісяє внизу. Так, а так наблюдаєш, а тут приймаєш опороси. Ці маленькі такі, ось ці, тільки родилися. А дивися, рядом через клітку пройшло там 29 днів, отакі гібони. Ну, наскільки, от іменно, свинка виростає за, ну, за считані дні. Ось дивіться, ось сутки, а от 29 чи 30 суток. Представте, різниця яка. От ці через 29 днів будуть отакі. Да, їх треба оцих, цих я не підкармлюю перед стартом, бо їм хвата молока, вони його й не їдять. Обіцяне хватає молока. А і вони її корм під'їдають, вона їм кидає. А оцих буду з самого рання старатися підкармлювати усіх, щоб, дай Бог, максимально їх витягнути, і може і раніше трошки зробимо тьом. Коротше, отак, три свиноматки, 50 з хвостиком поросят. Оце свиноматки. Це всі потомки моїх Машки і Барашки. Машки і Барашки немає. Це їхні всі діти перекриваються йорширами і отакі свиноматки. Чистих ефок у мене вже немає. Ну і чистих ефок у мене вже нема і не буде. Дуже я з ними попотягався, поморочився. Тож опороси хороші, молочна лінія хороша, але багато з ними проблем. Тому ось в мене є. Хай воно вже там друге покоління, ефку перекриваю там, опять же, тим йорширом чи ландрасом. Ну, яка різниця, тобто підмішую, але самі свиноматки просто шикарні. Ну і рост. Ой, підожди, це ж вони опоросилися. Це ж вони пропустили, так? Да? Ми ж їх покрили, місяць вони перегулювали, робили. Оце ж всі ці свиноматки, що ми заказували препарат, повните, не загулювало три штуки. Я заказав препарат у Юльки, у Максима, з Тіктока, в Білялових. Продавав їм препарат, це в їду 18 днів. Тоді вони всі зірвались, я робив ролик. Я їх в один день всі покрив. І ось в один день почти вони, ну там хто утром, хто вечором. В один день всі опоросилися. Єсть результат? Ефект? Єсть. А їхні поросята оцих, ось вони. Ну, я просто думав, от опороса до опороса, а це ж виходить, поросята, ми їх забрали, поросят, і вони не загуляли, а ми їх покрили аж через місяць. Оце їхні поросята. Оце їхні діти, оцих трьох мам, Безім'янної, Волосинки і Тюльпанші. Дівочок ми всіх
на свиноматок продали, а це мальчики пооставалися. Це їм виходить, коли їм буде 7, ми щось считали. Ну, коротше, буде 7 місяців скоро. Отак, я не буду точно дату. 3 числа, да, 3 квітня буде 7 місяців. Ну, понятно, що вирізати їх вже, вони готові, вирізай, здавай, продавай, що хоч роби. Ну, ми просто не спішим. По одному, по дві, кожну неділю вбираємо. Ну, стараємося вбирати. Так що то так, друзі. А це результат хороших свиноматок. Поэтому я і повбирав київлянки, убираю обезьянки, повбирав усіх, тому що, ну, тому що я це все пройшов уже за цей год-два. Поняв, де, о, ба, бігай. А, як по Бродвею тут гуляй. І також у нас сьогодні появилися нові, опять нові плани. В якому випадку? Ми ж хотіли сюди перегнати отих кабанчиків з нижніх щелей, а дівчаток оставить там. А тут, щоб були кабанчики. А потім я думаю, а куди ж нам дівати цих 40 з чим-то, ну там, під 50 поросят? Ми то запустимо сюди в середню їх, а цих трошки ж поменше уберемо туди. А потім цих куди розпускати, якщо ці ж будуть рости тут, і ті. Поэтому вирішили як? Цю клітку поки заселяти не будемо, сюди кинемо цих малих. В цю клітку через 20, хай там 25 днів, 27 днів, оцих маленьких, що зараз народилися. Потім ці трохи поменшаються, ну це ще як всі підростуть, поставимо там перегородку нову, їх буде там десяток може. Уберемо туди, вимиваємо цю клітку і їх розкидуємо на дві клітки, мальчиків і хлопчиків, щоб дівчаток, якщо що, продавати на свиноматок, хлопчики на відгодівлю. Отак. А ті щеля нижні, постараємося, ну хай ще пройде якесь время, там в районі місяця, будемо, попродаємо свинок на свиноматок. Зараз я теж покажу вам. І тих. Оцих, іменно оцих свинок, ми сьогодні посчитали, їх тут 13 штук. Ми вон робили ці пам'ятки зверху. 13 свинок у нас. І білі, це виходить кантур, ландрас, йоркшир. Темні – це кантур. Петрен дюрок, на виході отакі кантурята з більшим процентом дюрка. Ми цих свиноматочок, які понамічали, там нам заказували, продамо. І все, і тут буде просто остануться кабанчики. І все, отак думаємо зробити. Отсюди туди перетягувати не будемо, бо нам не хватить міста потім. Для цих, для нових. Коротше, отак. Погнали різати сало. Друзячки, убрали очередного кабанчика з цієї партії, де я вам показував діти цих свиноматок, що опоросилися. Общий вес не важили його. Задки, сама м'якоть. 14 кілограм. В задках самої м'якоті. Лопатки 7 і 7,5 кілограм. Отак. Ошийки – одна половинка м'якоті 4 кілограми. Тобто ошийок м'якоть 8 кілограм в одному ошийці. Ну а там хто поніма, той і так знає вес. Бо ми взагалі не важили. Сьогодні спішили, коротше, не важили. Чому я це все веду і що я хочу зараз показати? Зараз ми наріжемо сало, покажу м'ясо, все розкажу, попробуємо. Ну коротше, все по старій технології. Но саме головне, що я хочу вам сказати, те, що у нас появились отакі ножі китайські. Скільки мені людей писало, такі ножі, як ти продаєш по 770, тут йому ціна 770, такі ножі, як ти продаєш по 770, то там в епіцентрі, чи там в Будмені, он по 340, по 400 гривень, по 425. Я вам хочу сказати, що це дорого. У мене китайські отакі ножі по 200 гривень. Пожалуйста. Оці всі ножі, нижній ряд, по 200 гривень. Ось ці для м'яса, професіональні, для обвалки, запечатані. Ось він розпечатаний. Ось він розпечатаний, дивіться, о! Все таке саме, а ось оригінал. Чуть-чуть, да, чуть-чуть видно, що не таке. Чуть-чуть видно, що не таке. Ну, я вам скажу це, що я показую, чуть-чуть видно чи не видно.
так би ви не побачили. Ось Китай. 200 гривень ціна. Кому треба, є наліччі. Чого ми взяли Китай? Во-первых, показати людям, які кажуть, що у мене ножі китайські по 200 гривень. Ну і спрашують, такий аби, ну чуть дешевше. Тобто є люди, що і китайські хочуть купити. Це всі Китай. Оце нижній ряд Китай. Це все по 200 гривень. Сині, жовті ручки, білі, професіональні, ну типа підпрофесіональні. Це все Китай. Це ми один раз печатали. Я для себе тестував. Зараз розкажу свої враження. Це оригінал Бразилія. Ну, знаєте ви, ось оцей 770, а ось оцей точно такий, ще й запечатаний, 200 гривень. Ну, це все бразильський, тут 770, 500, 300, 600, різниця. Ну, той здоровий тисячу з хвостиком. Мусатів нема китайських, мусати в нас всі серії Бразилія. Так що, друзі, я думаю, тепер ви підковані, бо я бачив, продають такі ножі, отакі, і по 300 гривень. Багато де бачу, по 250, ну ціна їм реально 200 гривень у нас. Ну а ми, понятно, закупляємо їх навіть чуть-чуть дешевше, там буквально на 35-40 гривень дешевше, бо беремо оптом. Ну у нас поставщики свої, поэтому, ну пробуйте, беріть. Я вам кажу правду, якщо воно Китай, то воно Китай. Якщо 200 гривень, то 200 гривень. Якщо оригінал 770, то 770, ну не може бути. Жигулі Мерседесом або, допустим, Ніва Прадіком 120, не може вона бути. Ну, люди кажуть, мені лучше отакий я брав, як у тебе, тільки два рази дешевше. То ви дорого брали, у мене 200 гривень ціна. Пожалуйста. Я як щось кажу, то я підтверджаю це ділами. Так що, то так. Значить, по ножам я все сказав, всі ножі в наявності в нас є. Сокири для м'яса теж є, ну їх постійно хтось заказує, я постійно, по чуть-чуть, як є время, я роблю, потрошку. Коротше, отак. Що в нас є в наявності? Смалець, якщо берете 10 банок, 600 гривень. Якщо берете 5 банок, по 80. Якщо берете 1, 2, 3, 4, по 100. А 10 по 60 виходить одна. Бачите, все, чим більше опти, оптові ціни, ось вам і все. Також є шкварка, ну і давайте забудемо слово шкварка. Шкварки це було в минулому. Зараз, після того, як в нас з'явилася наша мега-м'ясорубка, це називається тушонка по-стасяновськи. Все, такого ніде немає, ніхто не підробить під нас. Бо все копірують, все, повністю все. А це точно не скопірують. Як би хто не старався, ми ж теж все не кажемо. Ну, по смальці сказав. Беремо сало. Спина. Все ще тепленьке таке. Спина. Так, отак. Утовщаємо. І отак. От таке. Красиве сьогодні у нас сало. Бачите, яка? У нас товстого сала немає. Є, дзвонять і кажуть. Віка, 5 кг сала. Ну де ж ми візьмемо голубе сизе і 5 кг тобі сала, а люди, які заказують у нас м'ясо, їм не залишається сала. Тому ми стараємося людям, які заказують у нас м'ясо, відповідно, під них і готовим сало. Та ну що то. Зараз навіть попробую край. Не знаю. От своє сало я ні з чим не перепутаю. Цей аромат оцієї моєї, мого впікання з соломою, це, звісно, це небо і земля.
Оце буде тоненьке, отаке. А це вже таке, типу, як іде. У нас це йде за товсте. Тобто, от прямо таке, та що воно таке тоненьке? Я не знаю, ми ж свиноматок не ріжемо за таким салом. Ну, я розумію, ви понадивлялися десь там, що таке сало, і думаєте, що це з молодого кабанчика. Ні. Так, далі. Це хай так і буде. Сюди, це. Сюди. Дивіться. Красотіщека. Зараз я все по ящикам складу. Ну, задків, Вік, потім сама вже наріжеш, бо вони будуть. Воно дуже, задки дуже тонкі, але саме-саме вкусне. На задках. Так. Сало сюди. Дивіться, яке. Ух. А це тонкува. Ну таке, що ти рухає. А, ні, це ще й товсте. О, і це таке ще. Та воно все як хороше. Так, куди? Сюди. Є таке діло. Беремо під черевок, тяжову артилерію. Саме хуже це тяжова артилерія, ріжеться. А, і також покажу вам сравнення з ножом. З равним просто, раді інтереса. Так. Під черевок діло таке в'язке, туге. І також по заточці ножів. От дивіться, оце я просто, я не точу, це я не точу ніж. Це я підводжу ріжучу кромку. Вона в мене виходить гладко така виведена, а не рвана. Якщо на будь-якому точілі я чуть-чуть підточу, навіть на своєму гріндері, на самій мілкій ленті, я все одно ріжучу кромку рву. Вона ріже прекрасно, хорошо, але дуже мало ріже. А якщо я так не точив на точілі новий нож, а тільки підводжу на мусаті, йому зноса практично немає, якщо акуратно ним пользуватися. Сюди обрізки на шкварки. Отак. Отак. І тут теж зразу. Поэтому, хто бере у нас сало, м'ясо, у нас же є своїх багато постоянних, я вам зараз скажу, беріть більше м'яса. Якщо ви берете, допустим, м'ясо, звісно, ми для вас і сало будемо готувати. Бо багато клієнтів на саме Сало со спини, сало під черевик, сало, а м'ясо ж нам куди дівати? Опять ми вертаємося в ту саму історію, що й були раніше. Опа, вон, пожалуйста, хто заказував снікерс. І також ж у нас іде підчеревина. А є, дзвонять мені генеральське, тобто він хоче, щоб я з усього квадрата під черевка вирізав йому ленту поперек. Генеральське продав, а всі люди хай як хочуть, так і їдять. Ні, у нас іде квадрат під черевини, рівномірно нарізаємо всім однаково. В кожному куску йде генеральське, нездоровий кусок. Бо понадивляєтесь отих сказок. Це кажу вам я, який продає і знає, що робить. Тобто розказує, допустим, людина, яка ріже, але сама не реалізує. Це одне. А людина, яка і різати може,
і реалізувати це друге. І покрити свиноматку, ні, виростити свиноматку, покрити свиноматку іскусно, підождати опорос, прийняти опорос, виростити поросятка, його откормити, тоді заколоть, і оце, пожалуйста, на виході. Це от начала до кінця. А ті хватарі, ото купив, урвав, ухватив свиню, ось отак надо, так надо. Це, в общем, друге. Я, допустим, більше склоняюсь к людям, яке виросло. Виростило саме порося, ту ж свиноматку, і тоді щось розказує. А в нас же як? Живуть на чужих свинях, купляють живим весом, а розказують, як наче держуть чуть ли не по дві, по три ферми. Ти потягай, потягай, узнай все, поприймай опороси, а не на то, щоб де порвати дешевше, а тоді розказуєш там, як надо. Правильно кажу, що аж чуть ножик не упав. Потягай після них відходи, поприймай поросят, ось не поспи, як ми не спали. Переживали. Ну ж на нервах то теж переживав, щоб нікого не придавило, щоб все було хорошо. Отак. А не ухватив по 50 гривень у бабушки з дідушкою, бо їм діватися нікуди. І розказуючи, як кому надо відділяти генеральське і куди п'ятий, куди десятий. Так що завжди, як хтось вам щось розказує, розумієте, де він взяв цю свиню. Якщо він не показує, де приймав пороси, не показує свиноматку, значить людина просто її купляє і там що, чи переробляє, що ліба робить. Добитися треба, щоб хороше було поголов'я. Так же покормамось, мені дзвонять. Постоянно, чим ви кормите. Ну, Віка ж, чую, каже йому. Пшеницю, ячмінь. Ну, це я бачу, а так ви чим кормите? Я повторюю відео. Пшениця, ячмінь, макухи, соєва і соняшникова. Чогось всі ждуть якісь від мене там тайні, сюрпризи. Я ж вам казав, тайна номер один – хороше поголов'я. Також ще нащодо цих ефок. Там той купив ефок. Ефки, ефкам разниця. Я не хочу, бо зараз як почну розказувати, багато пообіжається з тих, хто покупляв. Свині, свиням разниця. Мені ж теж люди дзвонять, хто купив і 10, і 20 штук ефок. І який результат. Ви думаєте, мені не дзвонять? У мене ж канал не маленький по свиням. Це мій старий нож, просто китайським попробую. Да, давайте попробую, бо і не останеться. Це мій старий ніж, бо і не останеться. Так, беремо Китай. Що написано на китайському? Трамантіна, все як полагається. І в чому різниця? Ручка не така, взагалі не така. Ця більш така овальніша, а якась більш така під руку. Ну така, знаєте, як... Як посадка в мерседесі, сідаєш, а і раз, і... Да. Кости вирізати. Я Віки давав у кости вирізати. Кажу, попробуй, скажи. Вона кістки вирізала, ну каже, не те. Ну це, і, опять же, ті, хто вже багато времені пользується оригіналом, дав китайський, не те. А як людина не пробувала оригінал, їй буде, я думаю, дуже хорошо. Так, не та посадка в руки, не та то трошки товщина. Це саме головне поручки. Лезвія. Отак. І лезвія в оригінала. Товщина. Оце оригінал, оце Китай. Ну, я вам і так скажу, давайте я так скажу. Тут починається біля обуха 3 мм, тут починається, напевно, від 2 мм. Тут рівномірний спуск на нет, на кінець, тут типа спуска на нет. Також тут спуск йде від верхньої частини ножа, спуск рівномірний на самий низ,
А тут не рівномірний, а виходить на середині йдуть тільки спуски. Потім по самій сталі, марка сталі. Марка сталі тут така, що гнеться, але не ламається. Тут, якщо грудину загнав або в якийсь сустав і перевисерцював, то одламається кончик ножа. Ножа. Чого? Кальоний метал, хороший, з усіми присадками, добавками, то есть сталь, марка сталі дуже тверда. Ну, скажімо так, 57 єдиниць, 57-58 єдиниць є железних. Ну, а тут, мабуть, 40-42 єдиниці по твердості. Длина, це чуть-чуть длинніший. На 4 мм, на 5, десь так. Кончик, бачите, різний кончик. От дивіться, кончик, який оригінал, а це кончик Китай. Тут як валянок, а тут таке все продумано. І також, хто попаде на відео, де показують отакі ножі там, по 250, по 300 гривень, і кажуть, що це оригінал, і отак рисують ними, все красиво. Я теж так можу порисувати, але тільки 2-3 кусочки. Далі не рисується, треба підводити. Чого? Марка сталі. Ну, попробуємо ним. Навіть звук. Ось це підводить оригінал. Ну, він, виходить, я чувствую, що мусат погано бере сам ніж. Ось Китай. Да, чувствую, що бере ніж мусат. Як роблять усі, щоб показати, який хороший нож? Підвів, протер. Зараз давайте одразу ящичок візьмемо під черевок. Давайте, щоб не перепутати, ось оригінал. Оцей Китай. Валяночок, бачите, бо скажете, не той взяв. Ось оригінал, справа, це Китай. Погнали. Це сюди, це сюди, це сюди. Так. Ну, так само. Побільше усилій і все так само. Ну, я вам скажу так, хто не професіонально займається, ну, не постійно там ріже, йому Китай піде. Пожалуйста. Ну, тільки чаще ж мусатом підводить. Марка сталі, твердость, ось воно і... І товщина. Не дуже заганяйте, не дуже в сустави, тому що зігнеться. Чого я кажу зігнеться? В мене зігнувся. Я голову саму загнав в сустав, хрусь, а він раз і зігнувся. Не поламався, я його пішов вирівняв і все. Ну, я кажу те, що в мене було. А там думати вам, 700 гривень чи 200 гривень. Є різниця? Різниця є. І существенна різниця, не на 30%. Ну, я думаю, тепер пропадуть. І... Що це я взяв? Пропадуть всякі історії з тим, що він продає обичні ножі. Китайські розказує, що це оригінал. Я думаю, після цього відео вже ці розговори пропадуть. Так же, кому треба, китайські різні, сині, жовті, білі. Є в наявності, дзвоніть. Кому там може треба, то дзвоніть. Не стісняйтесь. М'ясо. Ось отаке. Вирізки. Ми продаємо. Віка по цінам. Не треба мене упрекати, що я цін не знаю. Я знаю своє діло. А Віка по цінам.
Ну, я й ціни примірно знаю, просто оці п'ятерки, десятки, плюс-мінус, я їх не запоминаю. Віка, по чому внутрішній? 195. 195. По чому отакі? 190. Отакі труби. Оце. 190. 190. Ось. Вирізка. По чому галяшка? 85. По чому задня часть? 180. По чому лопатка? 180. Лопаточки. На все м'якоть без кості. По чому шийок? 230. Смалець? Вже казали. І тушонка по-стасяновськи 200 гривень банка. Телефон я поставлю на екрані, висвітиться. Чого 200 гривень банка? Ще раз об'ясню. Хто додивиться до кінця? Об'ясняю, в нас було раніше, як ми робили вижарки, 100 гривень. Ми вижарювали туди-сюди, мудохались, і все-все на печі, в чугунах. Ішло багато дров дубових, які ми купуємо, і йшло багато времени, часу. І того я прикинув, кажу, Віка, смисла нема, ми купуємо відро, нове відро. Воно ж теж щось стоїть, це вже з мінус 100 гривень. Ми тратимо свої дрова, дрова пиляємо. І рубаємо, платимо людям, хто їх пиляє, тобто нам же теж не безплатно це все роблять. І виходить там заробітка на цій банки, ну 40 гривень. Смисла немає, кажу, зав'язуй з цим. І ото ми вже, як появилась м'ясорубка, почали перерабатувати, перекручуємо, пережарюємо, воно томиться почти двоє суток в чавунах. Тоді Віка жир вибирає і все розсипає по таким банкам, і оце ми 200 гривень. Воно круті, тушонка нервно куре в стороночки проти оцього. Тушонка по-стасяновськи. Вже ніхто таке не повторить. Хто брав, той знає. Вам спасіба. Про ножі розказав, про все розказав, показав. І хай трошки сокир підроблю, потім покажу сокири, бо там є і прості, і для дров, і етот, і дешевше. Ну то хай я їх покомплектую всі, бо зараз в мене все воно там в розібраному виді. Зараз строїтелі поїхали, уїжджають, завтра вони уїжджають. І все, я вже більш свободний буду, у нас ніяких стройок, ремонтів і так далі. І вже трошки тоді покажу сокири. Ну отак. Всім спасіба, всіх підняв, обняв, заказуйте ножі, м'ясо, сало, шкварки, маркер, смальці, все, що вам треба. Пока.